Ледь не задавив вагітну жінку на очах у патрульних. Подія сталася 27 червня на вулиці Генуеській. 26-річний водій вдарив вагітну жінку, коли та переходила дорогу у встановленому місці. Мотоцикліст, обганяючи автомобілі на швидкості, вилетів на нерегульований пішохідний перехід, по якому йшла жінка, та зачепив її. Відео було знято з відеореєстратора патрульної машини, яку обігнав мотоцикліст. Порушник намагався втекти з місця події, але його відразу наздогнали поліцейські. Постраждало доправили до пологового будинку.